Надія Ужгородка – відома фехтувальниця, яка неодноразово привозила переможні медалі з паралімпійських змагань. Дівчина на візку хоче, аби Ужгород був доступним для особливих людей. Це ще не повністю, не до кінця зроблено для того, щоб було 100% доступне, але дуже багато чого зроблено. Кінотеатри, над цим треба подумати, тому що якщо йде якась розважальна програма, то вже треба брати з собою супровід, щоб допомогли. З 1 квітня вступили в дію нові державно-будівельні норми, що передбачають значно суворіші, ніж раніше, вимоги щодо доступності. Тим часом головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський повідомив, що за даними перевірок, протягом 2017-2019 років 222 об'єкти міста не відповідали вимогам щодо доступності. У нас є розроблений план заходів з 2017 по 2021 рік, але той план заходів нам треба, напевно, відпорядкувати і зробити в першу чергу, які мають бути результати в кінці. І починати працювати, навіть я би сказав, не завтра, післязавтра, а сьогоднішнього дня. Ми маємо подивитися, як такі речі робляться за кордоном. Я думаю, може воно буде більш фінансово накладно, але ми спільними зусиллями могли би це питання врегулювати. Пандуси в магазинах, ліфтові установах, скели на тротуарах. Заступник міського голови каже, більшість соціальних закладів подбали про свою інклюзію. Однак в місті чимало об'єктів, які тільки починають будувати. В першу чергу ми будемо акцентувати увагу на тому, щоб проєктанти і замовники нових об'єктів, благоустрою, об'єктів нерухомості звертали увагу на нові правила державних будівельних норм, щоб потім нам не доводилося на етапі погодження дозвільної документації вказувати їм на помилки. Мерії чекають пропозиції від громади, як зробити місто доступним. Вирішили створити кілька робочих груп, що будуть відповідати у напрямках транспортної інфраструктури, об'єктів комунальної власності щодо доступності приватних об'єктів. Результат роботи чекають вже до кінця року.